Сезон відпусток у розпалі. В останні тижні літа хто ще планує тільки відпочинок, дехто збирається скористатись оксамитовим сезоном, а деякі люди вже повертаються до робочих буднів. Тож, як адаптуватись до режиму праці після тривалого відпочинку, дізнавались наші кореспонденти. Вихід з відпустки – це зміна режиму дня, харчування та способу життя, кажуть медики. В перші дні роботи імунна система відчуває стрес. Щоб краще адаптуватись до робочого процесу, лікарі дають декілька порад. Найкраще адаптуватись – це виходити серед тижня, четвер або п'ятниця виходити. Бо тому що, як людина виходить в понеділок, її адаптація проходить цілий тиждень, і організм привикає до роботи. А так четвер-п'ятницю вийшла. Людина попрацювала, знову вихідні, і тоді вже робочий режим людини привикається. Для полегшення цього періоду можна прийняти комплекс вітамінів або навіть настояти настоянку валеріанки чи пустирника. В останні дні відпустки висипатися, відпочивати і не займатися складними справами. В Прикарпатті одноголосно твердять, до робочих буднів потрібно звикати поступово. Настроїти себе і знати, що робота, все, відпуск позаді. Не зразу, потихеньку, напевно. Поступово ходити, не раптово брати до роботи, бо інакше зірветься. Необхідно залишити для себе хоч бодай щось з того, що було у відпустці. Гарний настрій, звички, можливо, які сформувалися під час відпустки, навіть одяг, навіть косметику. Фахівці радять, в останні дні відпочинку потрібно налаштовувати себе на те, що вам хочеться повернутися на роботу.